У 2009 році помирав мій син від тяжкої хвороти. У мого сина була у місті Берегові фірма. І після смерті мого сина за один місяць бувший директор Степанов, він заволодів цією фірмою. У течені місяця він встиг переписати і перепродати цю фірму. Ми, як спадкоємці, добиваємося цього, щоб нам вернути нашу спадщину. І ми вигравали апеляційні суди, Верховний суд. І після попадання до суддів у Берегові Ільтьо і Гецько разом із прокурором Заревою ми завжди програваємо суд. У місті Берегові у суді і в прокуратурі панує кумовство і сватовство. За цей період, у перший рік, в течені першого року, на покійного сина вдалося їм відкрити кримінальну справу. На покійного сина без ніяких підставин. Я би хотіла знати, що на якому основанні на нього відкрили кримінальну справу. Ми звертаємося за цього, щоб цим нам помогли. У нас буде 22 січня заключаючий суд. І ми сподіваємося на те, що люди прочитають і надавлять на справу на суддів. Своїми емоціями і не дадуть заволодіти злочинцям нашою спадщиною.